Добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від всякої скверні, і спаси милосердній душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зранця, ісцели немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, по всякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. На мирі Господу помолимося. Господи, помилуй. За обережену Україну нашу, владу, військо, і за захисників її, Господу помолимося. Господи, благослови Господь добрий нам і рабів своїх, і всі тут предстоящі молящиця, і всі працівників, які долужилися до праці сьогоднішньої, і благослови успішно розпочати без усякої перешкоди на славу свою звершити, сили і дії благодаті Пресвятого Духа, Господу помолимося. Господи, помилуй. Щоб тим, що трудяться, успіху цьому подав, і працю в яких направив, і до звершення силою дії благодаті Пресвятого Духа успішно привів. Господу помолимося. Господи, помилуй. Щоб новому старанні рабів своїх сприяння з усяких достаток, силою дії благодаті Пресвятого Духа подав. Господу помолимося. Господи, помилуй. Щоб приставив до діла нашого ангела, оборонитися від ритом і наняв всіх собі ворожі, битних і невинних ворогів, і усьому сприяв для звершення ж мудрість і силу, силу і дій благодаті Пресвятого Духа подав. Господу помолимося. Господи, помилуй. Щоб визволитися і нам від усякої скорботи. Господу помолимося. Господи, помилуй. Чисто благословенну славу Владиці нашу Богородицю і присвяти Марії з усіма себе повинувши і самі себе один одного і все життя наше Христово віддамо. Тобі, Господи. Господи, ань чоловіку любче, милостивим оком твоїм на рабі твоїх, що тут зібралися, для початку недоброї справи, що до твого милосердя їй припадають, і вислухавши мені.